Завдяки СБУ 15 років тюрми отримав російський агент, який шпигував за позиціями ППО та блокпостів на Черкащині. Він передавав окупантам локації протиповітряної оборони та блокпостів українських захисників. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у результаті спецоперації в січні 2023 року. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився працівник медичної установи, якого ФСБ дистанційно залучила до негласної співпраці у листопаді минулого року. За вказівкою агресора, агент фотографував розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Особливу увагу звертав на бойові позиції української ППО. Також його цікавило розташування блокпостів, кількість присутніх там військових, їх озброєння. Отримані відомості агент передавав через анонімний чат у месенджері, де прикріплював мітки з дислокацією об'єктів на електронній карті. Розвідувальна інформація потрібна була російським загарбникам для підготовки серії ракетних ударів по Черкащині. Під час обшуку за місцем проживання зрадника вилучено мобільний телефон і планшет з доказами законспірованого листування з ФСБ. Також було виявлено паспорт зразка колишнього СРСР і прокремлівську символіку. Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та призначив покарання у виді 15 років ув'язнення. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.